Доброго вечора, це програма «Прайм Аналітика», з вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політичні експерти Світлана Кушнір, вітаю вас. Добрий вечір. Та Олександр Савченко, вітаю. Добрий вечір. Наступної години поговоримо про таке. Свободу слова в Україні пора приглушити. Депутатка від «Слуги народу». Питання поставок газу можуть обговорити у Парижі. Пісков. ОБСЄ могли б доставляти пенсії на окуповані території. Пісков. Депутатка від фракції «Слуга народу» Ольга Васильківська-Смаглюк вважає, що в Україні занадто сильна свобода слова, її пора приглушити. Про це вона заявила в ефірі телеканалу «Теперішній час», коментуючи кримінальну справу проти волонтерки Марусі Звіробій та депутатки від «Європейської солідарності» Софії Федини. У нас в стране настолько сильна свобода слова, что ее пора бы уже немножко приглушить и из уважения к институту президентства сфильтровать свою речь. Згодом на своїй сторінці у Фейсбук Василевська пояснила, що намагалась донести до глядачів думку, що між свободою слова і погрозами розправи в адресу президента є велика різниця. Та порадила ведучій Ірині Ромалівській слідкувати за своїми словами. Спочатку ведуча запитує про Марічку Звіробій, потім про людину, яка порвала портрет Порошенка, потім про Олександра Дубінського і його висловлювання, потім отримує мою відповідь, що у нас занадто сильна свобода слова і пора почати фільтрувати свою промову тим, хто таке допускає. Вирізає останню фразу без контексту, відправляє на Ютуб. Розумничка. Ведуча Ірина Ромалійська спочатку публікувала частину ефірної розмови з депутатами, згодом виклала повну версію. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, пані Світлана, як ви можете прокоментувати такі заяви депутатки від фракції «Слуга народу» і чи дійсно вони хочуть закрутити гайки щодо свободи слова в Україні? Ну, зрозуміло, що це ж та сама депутатка від партії «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк, яка стала ініціатором створення тимчасової слідчої комісії стосовно NewsOne, ZIK і 112 каналу, але не за те, що вони начебто ведуть там якусь пропагандистську, як вони вважають, роботу, а з метою перевірки, яким чином акціонери отримали у власність ці засоби зв'язку. Ну, однозначно, що ми розуміємо, що намагаються чинити тиск, тому що цієї перевірки, ну, для мене дивно було почути це. Це сталося одразу після того, як Національна рада з телебачення винесла фактично рішення, за яким мають забрати ліцензію у каналів. У деяких це та сама депутатка, яка колись була журналісткою телеканалу 1+1, так, це та сама виходить депутатка, яка є акціонером на сьогоднішній день цього телеканалу. Фактично, вона в її управлінні є можливість, є акції. І це означає, що у цієї депутатки не може бути ніяких дотичних ліній до цієї царини. В неї конфлікт інтересів. Тому говорити про те, що вона буде адекватно оцінювати ситуацію, що вона може адекватно говорити на ці теми без конфлікту інтересів, без того, щоб ставати на чийсь бік, ну, не приходиться. Тим паче, що вона вже не один раз на таких висловлюваннях дуже жорстких потрапляла, ну і треба було б їй нагадати, що за міжнародними рейтингами Україна якраз не дуже на високих місцях стосовно свободи слова. Я можу зрозуміти, можливо, вона хотіла висловитися, знаєте, це знову-таки, ми маємо щось обдумувати, да, додумувати за цього представника на сьогоднішній день монобільшості, що ось такі висловлювання критичні або там з натяком на якісь такі негарні речі цієї ж
колишньої військової волонтерки Марусі Звіробій, Федини. До речі, зараз ініціатива йде щодо того, щоб не забрати повноваження, фактично недоторканність депутата Верховної Ради, що це образливо для президента. Справді, є такі речі, які не можна говорити в ефірі. Справді, це досить така неприємна річ. І давайте чесно говорити, у нас до президентів завжди в Україні ставилося так не дуже добре. Яка б у нас не була влада, у нас владу ніколи не любили і ніколи не поважали, тому що у нас трошки інша ментальність в цьому плані. Але я не знаю, навіщо було робити обшуки у цієї Звіробій на цьому тижні, фактично просто зробивши її медійною персоною. Ну, мабуть, легше боротися з такими представниками суспільства, ніж з олігархатом, ніж з корупціонерами. Чи з МВФ. І до речі, там, ніж домовлятися з МВФ стосовно реструктуризації заборгованості, ну, власне, знайшли легку просто здобич, як мені здається. Дякую. Пане Олександре, як ви вважаєте, чому так трапляється, коли колишні журналісти потрапляють до Верховної Ради, їх як підміняє? Ми подивимося колишній склад Верховної Ради, там Сюмар, та одіозна персона Лещенко, Наєм, Ар'єв, тобто ці всі маргінальні одіозні персонажі на всі 5 років своїх депутатських повноважень займалися тим, що усіляко намагалися тиснути на свободу слова, на журналістів. І ми зараз подивимося, і аналогічна ситуація, коли пан Ткаченко, Бородянський, ось теж депутатка від «Слуги народу», якось просто повторюється ця історія. Чому так трапляється у нас в Україні? Потому что к настоящей журналистике они не имели никогда отношения. Дело в том, что те люди, которые вы называли, они в народе их называют достаточно просто. Они называются «соросята». Ну, то есть это журналисты, которые находились на грантах и использовали свое журналистское призвание или свои журналистские начинания для действий в той стране, где действуют грантовые структуры. Это могут быть действия абсолютно разные. Нужно четко понимать, что все-таки журналист – это тот человек, который влияет на, или, скажем так, дает обществу информацию. Эта информация может быть различного рода. Ну, то есть она может быть правдивая, может быть фейковая, так называемая. Поэтому люди, которые работали на грантовые структуры, и те, как вы называете, журналисты, они были журналистами в прошлом, они называли себя так. Сейчас они по этой тематике не работают, неважно, находятся они в Верховной Раде на сегодняшний момент или нет. Ну, допустим, вы вспоминали некоторых из них. Я хочу спросить, а кто-то вернулся в эту отрасль? Ну, то есть кто-то продовжував роботи в цьому направленні? Ну, наприклад, Мустафа Наєм, тепер «Укроборонпромі», ну, це дуже близько. Великий спеціаліст з оборони, ви ж розумієте? Я не удивляюсь, тому що для грантових структур, на самом деле, це все одно і то же. То немає різниці, яку структуру розвалювати? Абсолютно точно. Це робоча єдиниця, солдат, так називаємий. На той момент було модно, щоб він був журналістом, він став. Тому відбросьте це. Це ніякого відношення до журналістики не має і мати не може. Вот в данном случае, вот в данном сюжете, который вы показывали, тут как бы все смешалось несколько. Я хочу спросить, а каким образом тут вообще журналистика и свобода слова? Ну вот к тому, что сказала волонтер, она угрожала, ну скажем так, были признаки угрозы президенту убийством или посредством социальных сетей, электронных средств коммуникации, она призывала к тому, что такая расправа может быть. Достаточно горячие умы. Я хочу спросить, каким образом тут журналистика замешана и свобода слова? Никаким образом, тут нет никакой свободы слова. Это есть признаки уголовной статьи. И неважно, как мы относимся к Зеленскому, я хочу это четко сказать, нужно понимать и уважать пост президента. Вот я каждого хочу спросить, через 5-10 лет, вот вы бы хотели, чтобы президента Украины, новой, естественно, новой европейской страны, мы идем в светлое будущее, мы фактически будем как Франция, ну или Германия, ну следуя нашим властям, через 370.
Так вот, я хочу спросить каждого. Каждый бы хотел, чтобы нашего президента так, ну, даже не полоскали. Это не оскорбление в чистом виде. Это уже дальше пошли. Это угрозы его жизни. Поэтому мне хочется, чтобы мы вернули статус-кво, чтобы силовые органы не работали по журналистам и не садили их в тюрьму за их деятельность, а четко работали, когда есть угроза жизни, чтобы давали оценку этому. И я не поддерживаю то, что были обыски. Ну, то есть, что искать? Ну, то есть, были угрозы президенту, поэтому можно было вызвать, можно дать оценку. И вообще этот прецедент надо было бы убрать. Там от всех, от волонтеров, от народных депутатов, если такое следует, нужно этот статус-кво восстановить. Нельзя делать угрозы жизни. Нельзя этому. Я лише додам, що якби це стосувалося кожного з наших громадян, кожного, захист його честі і достоїнства, це би ми сприймали як нормальний варіант, тому що людина на іншу людину сказала погані слова і погрожувала. Але якщо це лише в ключі одного президента, а всі інші громадяни, ви ж пам'ятаєте, що те, що президент сказав, що ми тепер всі президенти у своїй інавгураційній промові, а всі інші громадяни хіба не достойні захисту? Тут я погоджуюсь з вами. І в нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Та ви вже практично відповіли на мій вопрос. Ну, от я хотіла спросити, а будуть ли ці дві дівчатки привлечені за те, що вони грозили Зеленському вбивством? Їх партія волає. Тиск на свободу слова. А як же мужчина, которому дали 3 роки тільки за те, що він порвав портрет цього Порошенка? Дякую. Пане Олександре, дійсно була така ситуація. До речі, там теж був якийсь там волонтер, там, чи майданівець навіть, там патріот, там вишиванка, все таке. І все одно порвав портрет Порошенка, йому так тихенько дали там 3 роки, і він відсидів цей термін. Тобто не було ніякого розголосу. Чому зараз, з вашої точки зору, така увага до цієї події, там, ну, до цих двох депутатки та цієї волонтерки? Дмитрий, ну, понимаете, если раньше это был единичный инцидент, а я хочу напомнить, вот инцидент с портретом, все в истории когда-то было. И инцидент с портретом, он же ж не первый. Ну, то есть портрет Николая II тоже рвали. Ну, и за это тоже было в царской России, в злочинной, так сказать, России, тоже была статья. И за это можно было пойти на каторгу, но Николай II несколько было, что прощал это, но это было лично к императору. Все в истории было, сейчас это та же ситуация. Просто власть на сегодняшний момент, если это были и единичные инциденты, то сейчас достаточно часто стали рвать там рубашки на неприкосновенных народных депутатов. И не нужно на этом спекулировать, это нехорошо, это неправильно. Потом начинают обзывать президента и угрожать убийству президента. Речь, еще раз, уйдите от слов Зеленского. Речь о том, что начинают угрожать президенту, и давление осуществляется на верхнего госслужащего. Поэтому власть пытается, как бы, вот я же еще раз говорю, это неприятно. С одной стороны, СМИ, которые начинают говорить плохие вещи о слугах народа, но заслуженно. С другой стороны, начинается попытка волонтеров уже не просто критиковать, а угрожать. Поэтому власти попыталась жестко отреагировать. Ну, хотя, с другой стороны, а как она жестко отреагировала? Ну, давайте разберемся. Ну, обыски провела. Да, это психологическое давление, это неприятно. Для большой, для семьи, тем более живущей там... Не заарештовала. Вот именно, это давление определенное, попытка показать. Давление делается не так, неправильно это все происходит. Есть уголовная статья, в котором описано, что это делать нельзя в отношении никакого гражданина Украины. А публичного лица, это есть отдельная подстатья, тем более. Так вот, власти достаточно было провести эту оценку в суде, и там нет тяжелой статьи. Но нету ее. Там ей будет административка, но прецедент должен быть неправильно угрожать кому бы то ни было. Этого делать нельзя. Дякую, либо нужно убрать эту статью из Уголовного кодекса. Если монобольшинство примет, что это можно делать нормально,
то пусть уберут из Уголовного кодекса, мы начнем друг другу угрожать, ну, бог его. Я не знаю, до чего дойдем. Дякую, пані Світлана. Як так сталося, коли при Порошенку порвав портрет, відсидів 3,5 роки, а тут прямі погрози і обшук тільки? Ну, будемо... По-перше, ми не знаємо ще всіх обставин санкцій, чому був обшук. Да? Там же ж має бути щось прописано. Не просто так, за слова, сказані в ефірі одного з каналу, ми прийшли обшукувати. Щось, мабуть, таке шукали. Ну, мабуть, зброю не зареєстровано. Да, ну, кажуть, що нічого не знайшли, крім іграшкового пістолетика чи щось таке. А це перше. По-друге... Ну, вилучили зареєстровану зброю, але з... Але вона має так, право на носіння цієї зброї. Тут же ж не те, що вона нелегальна. Інша річ... Що я до чого веду? Нова влада досить чутлива до критики. Нова влада боїться критики насправді. Тому зараз намагання тиску на журналістів, тому зараз є намагання тиску на своїх же слуг народу, щоб вони там менше самі собі думали, а чітко виконували лише лінію партії. Але ситуація, яка сталася, це великий мінус тим людям, які, розуміючи, що їх будуть транслювати на всю Україну, вони можуть любити чи не любити президента Зеленського. Але таким чином, фактично, вони здійснили атаку, і тут я можу підтримати Смаглюк, на інститут президентства. Інша річ, що окрім інституту президентства, є інститут прав і обов'язків і захисту цих прав громадянина України. Так от, якщо цей прецедент, адміністративний штраф, буде, то я би дуже хотіла, щоб влада показала, що це не просто був політичний тиск на ту ж представницю Європейської солідарності Федину і її подружку, а це конкретно перший крок до того, щоб в Україні дійсно була свобода слова, а не було розпущеності слова. Дякую. І нас є... Ще одна секунда буквально. Я дуже хочу сказати, що нужно обратить внимание, я абсолютно не поддерживаю слова парламентской партии «Европейская солидарность», которая включилась в защиту, ну, всеми возможными способами, что якобы это сказано было, что это нормально так угрожать президенту, что она ничего не могла бы сделать, а, соответственно, если она не могла бы сделать, то и статью ей нельзя инкриминировать. Я считаю, что парламентская партия поступает абсолютно неправильно. Так не должно быть. Она должна была осудить эти слова, четко сказать, что мы не имеем к этому никакого отношения и уж точно не поддерживать это на всех телеканалах и всеми доступными способами. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Добрый день. Добрый день. Господин Павел, пан Роман. Народ, он хоть и не образованный юридически, но очевидно, мы понимаем, что це угроза президенту. Да. І немає одної людини із табору оцих, скажімо, порошенків, які б сказали, що ж ти робите, зачем дівчата таке сказали в адрес президента. Це вже безчинство. Політика, я думаю, політизовано все. Вони розуміють, що це погано, але не кажуть, що це погано. Це ж очевидно, у нас кажуть, у нас нема вищої освіти, але народ розуміє, що це прямі угрози. Це цю конфліктну ситуацію. Так, і ще ж, до речі, вона ж повторювала ці слова, що вона від них не відмовляється. Так, вона не лише повторювала, вона навіть сказала про які умови, з яких вона принесе вибачення президенту. Але насправді цю ситуацію можна було дійсно вирішити шляхом тих же ж публічних вибачень, з зазначенням, що оцінка дій громадянина Зеленського, оцінка дій президента Зеленського – це дуже різні речі. Це не сталося. І, я думаю, не станеться з огляду на ту нішевість, яку займає на сьогоднішній день партія «Європейська солідарність». Вона в своїх прихильників таким
чином мобілізує. Фактично, дуже багатьох представників і прихильників партії ЄС збурила ситуація з обшуками. Вони були, ну, в принципі, недоречні. Можна було постанову викликати до слідчого, зняти показання, ну, можливо, там, не знаю, для того, щоб більш так жорстко підійти, там, підписку про невиїзд, щоб вона нікуди не ділася, ця звіробій, ця шведина, яка має входити на допити. І все. А обшуки з приводу чого? Я ж говорю, що ми не бачимо ті постанови слідчого судді, який видав дозвіл на обшук. Тому, можливо, хтось там, не знаю, побачив, що в неї є якісь там плани, можливо, там вони шукали якісь плани, як Я думаю, тут, до речі, навредить президенту, але... Ну... Зареєстровано, не зареєстровано – це інша справа. Тобто, якщо приходить з обшуком, все, що цікавить слідчого, він має право забрати і написати, що він це забрав протоколом. Тобто, мене теж, коли проходив обшук, мене теж вилучили зброю, хоча не було що там значить, в ухвалі суда, що вони йшли вилучати зброю. У слідчого є чітка стаття, а ця стаття, в принципі, хуліганська. Те, що вони сказали, це хуліганські дії. А чому тоді, якщо це хуліганські дії, за порваний портрет Порошенка чоловік відсидів 3,5 роки? Ну, це ж питання, знову ж таки, і до тієї влади, що була, і до суспільства, яке допустило таке. Так, таке сталося. Ну, от, бачите, це, знаєш, Зеленський – це ж не Порошенко, це по-перше. Да? Але ми бачимо, що методи ті ж самі, захисту своєї особи. Ну, якось наша... дуже лояльно він підходить до цього питання. Дмитрий, ну, там же інкримінували другу статтю. Вони ж інкримінували надругательство над государственними символами, понимаете? Это разные. Там подстатей достаточно много. Но я хочу, чтобы мы, я так понимаю, мы эту тему сейчас закончим обсуждать, но я хочу, чтобы наши зрители отчетливо понимали, что прецедент на самом деле не в этом. Не в том, что там она делала угрозы, и это мы однозначно все понимаем, и видите, зритель из Полтавы говорит, что народ все видит, это прямые угрозы. Но причины, почему она это делала? Ведь есть ряд утечек, их можно принимать, можно им верить, можно не верить, но я верю в том, что таких горячих голов, их подуськивают, их заставляют. То есть есть партия «Европейская солидарность», которой выгодно, чтобы вот выходили, чтобы оскорбляли, чтобы раскручивали. Просто чуть это зашло не в то... Человек не почувствовал определенной грани, где угроза убийству, а где просто оскорбление. Есть парламентские партии, для которых выгодно, чтобы президента Украины полоскали в помоях, и они считают это нормальным. Как бы мы ни относились, никто не может сказать, что вот лично я, являюсь там адвокатом и заярым там, человеком, который поддерживает партию «Слуга народа». Я понимаю, что они делают больше ошибок, чем можно было сделать все и все остальные. Это может быть самый неудачный там созыв, но вопрос не в этом. И отношение Владимира Александровича Зеленского к партийному формированию, к партийному строительству может быть ошибочное, но есть институт президентства. Есть, как бы, он олицетворяет страну на сегодняшний момент. Как может парламентская партия заставлять своих членов, депутатов, имеющих неприкосновенность, целенаправленно полоскать в помоях собственного президента? Вот вопрос. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Доброго вечера. Виктор с Харьковщины. Я, конечно, в прошлый раз не советовал президенту держать позицию на расстоянии от главы. Это я имел на уваге, конечно, ту часть оппозиционеров, которые пытаются вернуть свое святое безделие обратно. А много ж недодействованных людей, которые, наоборот, в оппозиции находятся, ну, за прогресс. Этих уже можно бы и задействовать. Предела шататься тоже не стоит. Я бы считал, бы, надо уже хай бы занимались бы вот эта часть, им запустить уже к выборам, на местных выборах, чтобы они свои программы задействовали. Ну, что такое дело? Есть даже идеи параллельно пришло бы в
партії створити теж розвитку. Ну, а сформулюйте своє питання більш чітко. Ви в прямому ефірі, тут дуже мало часу. Глава держави повинен всіх задіювати, ділом займатися. В основному було плохо, коли бездіяльничають. От це найопасніше. Так, почули вашу думку. Дякую. Дякую. Пані Світлана, як ви можете порекомендувати нашого телеглядача? Якби влада зараз демонструвала прогрес, і найбільше прогресу люди чекають у плані зниження тарифів, у плані створення робочих місць. Люди хочуть мати роботу, стабільність, заробіток і впевненість у завтрашньому дні. Якби влада досягла певного успіху у питанні встановлення миру, то будь-які отакі звинувачення, вони б збурили суспільство, і це був би всенародний осуд. А так як українці не бачать того прогресу, на який вони сподівалися, який вони чекали, а вже півроку пройшло президент Зеленський при владі, вже в нього, він не може сказати, що мені всі хтось заважає. І Кабмін його, і монобільшість у Верховній Раді його. А змін поки що на краще ми не бачимо. Навпаки, навіть тарифи підвищують знову ж таки. Тому громадяни і звертають увагу влади на те, що займайтеся справами, а не ходіть на обшуки, шукайте не знаємо що у людини, яку треба притягувати лише за хуліганські дії до кримінального кодексу. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, я хочу сказати, діло ділом, а президент – це президент, розумієте? І як це займатися ділами, як поплюже своє ім'я? Значить, Порошенко – це скрізь те себе, це царь. А тут є все можна. Ні, дорогенькі, хай сидять за те, що зробили. Це не тільки хуліганство, це тероризм, це петушки російські, мордовки, це точно. Так, а сформулюйте своє питання. От. А я хочу сказати те, що не треба, те, що я бачу, як ви кажете, народ бачить. Так, дійсно, ми бачимо, що скрізь палки в колеса ставить європейська солідарність. Дякую. Зрозуміло, і пане Олександре. Ну, дійсно, в принципі, погоджуєтеся ви з думкою нашої телеглядачки щодо того, що партія ПЕС, так звана Європейська Солідарність, вона вставляє палки в колеса діючій владі при, по суті, любій нагоді. Ні, скажем так, а які палки в колеса вони можуть вставляти, ну, от, Європейська Солідарність, кроме, ну, наверное, основного вопроса. Это ініціатив, связанные с миром. Откровенно, партия «Европейская солидарность» четко показывает свое отношение незаинтересованности в наступлении мира в Украине. Ну, это мое личное мнение, и это следует из заявлений представителей «Европейской солидарности». Из-за того, что любые действия президента, связанные с, скажем так, разведением войск, выполнением Минских соглашений или так называемой формулы Штайнмайера, они... Европейская солидарность пытается вывести людей, блокировать эти инициативы. В этом направлении – да. В вопросах экономики им ничего не нужно делать, потому что там ничего не делается. Ну, партия «Слуга народа» и собранными им Кабмином там просто ничего не делается, либо делается, наоборот, усугубляется. Поэтому Европейской солидарности ничего не надо делать, они просто сидят и наблюдают на вершине холма то, как разваливается экономика нашей страны. И для того, чтобы наладить экономику, это не все так просто. Это не то, как себе обрисовывают слуга народа и представители слуга народа, кабинета министров, что нужно все распродать, и вот экономика заживет. Это бред. Это первый класс, скажем так, в менеджменте любого предприятия, а страны так тем более. Поэтому, ну, вот мое мнение, что в вопросах мира, да, есть провокация,
есть сопротивление политике президента и политике, и, скажем так, ожиданиям всей большинству граждан нашей страны. В вопросах экономики они ничего не делают, это точно. Дякую. Пані Світлана, от як ви вважаєте, все ж таки в нас такий дисбаланс в Україні є і, наприклад, щодо офіційних теж висловлювань і журналістів, і лідерів громадської думки щодо розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це конкретно 161 стаття. І ми бачимо, що, наприклад, от пані Фаріон, з моєї точки зору, там через слово розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Тобто є ще дуже багато персонажів, там, наприклад, той же одіозний та маргінальний пан Дроздов та інші такі товариші собі. Ну, давайте скажемо, що і Ірина Геращенко дозволяла собі такі досить дуже багато таких висловлювань, але ми не бачимо, щоб правоохоронці до них якось ставилися по-іншому. Тобто вони їм не пред'являють підозри, не проводять обшуки. Вони в принципі нічого не роблять з цього приводу. Знаєте, на жаль, будемо констатувати, що в Україні немає культури захисту честі і достоїнства у таких випадках. У нас є стаття, у нас за цими статтями подають позови і вимагають і моральну компенсацію, і матеріальну компенсацію, грошову компенсацію. Але, на жаль, навіть коли того ж Парубія через суд примусили вибачитися, принести вибачення за певними справами, він цього не зробив. Тому, знову ж таки, питання, чому? Мали б якось примусово це зробити. Чому? Тому що у нас немає культури поваги до іншого, інакшого, не такого, як твоє, думки, висловлювання чи ставлення. У нас немає цієї толерантності. Тому у нас У нас немає не тільки толерантності, наприклад, я говорила, що десь в 2014 році у нас перевів львівський дискурс. Хай в нас Львові, якщо бачать, не ображаються, але дуже багато було пересмикувань, дуже багато було нав'язування нових героїв, яких, наприклад, Схід не сприймав певних особистостей. Да? І цього не треба було робити. Ми різні, і в цій різності ми якраз і єдині. Ну, власне, один з моїх знайомих колись сказав, що наше було валити пам'ятники Леніну, треба було їх все-таки зібрати в одному місці, а не ламати. Тому що ці Леніни просто переселилися, переселилися в голови колишньої влади і трошки так тепер вже і до нових добираються. Фактично, будемо чесними, що тими методами, які попередні роки діяли в питанні української мови, введення нового, абсолютно, з моєї точки зору, місцями вже архаїчного українського правопису, ви знаєте, да, тут проєкти, там прес-секретарка пишеться тепер, шановні наші глядачі, без дефісу, декомунізації, змін назв, причому дуже часто змін назв міст і селищ, часто дуже люди в угоду таким якимсь ультраправим інтересам нехтували думкою людей. Коли люди в тому ж Кропивницькому вимагали змінити їх місце, назву з Кіровограда на Єлисаветград. В ім'я вони хотіли, щоб це їхнє місце називалося в ім'я Святої Єлисавети. Але чомусь Український інститут національної пам'яті і пан В'ятрович вирішили, що це в ім'я, народ хоче в ім'я якоїсь там російської імператриці Єлисавети. Ну, от бачите, ось в цьому було пересмикування. Тому зрозуміло, що зараз ми з цими всіми речами стикаємося і маємо весь цей мотлох розгрібати. Наступні 5 років, якщо вистачить часу. Дякую, і йдемо далі до інших тем. Голова ОБСЄ, міністр закордонних і європейських справ Словацької Республіки Мирослав Лайчак очікує від нормандської зустрічі плану конкретних кроків у рамках мінських домовленостей. Про це він заявив під час візиту до Станиці Луганської. Також підтвердив, що в Мінську обговорюється питання щодо подальшого розведення сил і засобів на Донбасі, але відмовився уточнювати, на яких саме ділянках. Обмін пленними, адмінування
отвод тяжелой техники, договор формы Штайнмайера. Это все идет в направлении выполнения минских договоренностей. Я сейчас ожидаю, что встреча лидеров Нормандской четверки 9 числа даст дальнейший толчок, что договорятся конкретные шаги, как нам идти дальше. Потому что то, что сейчас делается, это хорошо для Украины, хорошо для людей Украины. ОБСЄ може взяти на себе функцію доставки пенсій на тимчасово непідконтрольну територію на сході України. Про це заявив голова Донецької військової цивільної обладміністрації Павло Кириленко. За його словами, такий варіант вже опрацьовується, проте необхідні відповідні зміни в законодавстві. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Олександре, я думаю, що вам ця тема близька. Я також знаю, що ви в цьому питанні пропрацьовували варіанти, яким чином на непідконтрольних територіях можливо видавати все ж таки українські пенсії українським громадянам. І от чому саме зараз ОБСЄ заявляє от такі ініціативи, і чому всі 5 років ми не чули цих висловлювань, і якось не було з цього приводу навіть розуміння. А тут і навіть голова облдержадміністрації, я так розумію, теж висловився. Ну, для чистоты стоит сказать, что ОБСЕ таких заявлений не делал. Это глава администрации сказал о том, что может быть. Я в Азии поддерживаю. Но у ОБСЕ нет такого мандата на такую деятельность. Но вопрос не в этом. Ну, то есть, очень хорошая тенденция, что, по крайней мере, этот вопрос начинают обсуждать. Ну, то есть, прошлая власть ничего не сделала для того, чтобы найти способы выплачивать пенсию на неподконтрольных территориях. И для прошлой власти это был такой механизм пенсии не платить. Ну, то есть, кто бы из представителей прошлой власти, а это сейчас часто там есть заявление Ревы, почему не надо платить пенсию и так далее. Прошлая власть использовала этот механизм, потому что пенсионный фонд у нас дефицитный. Ну, то есть, по сути, государство Украина пыталось сэкономить на пенсионерах, для того, чтобы не платить. Тобто це була цілеспрямована політика. Абсолютно точно. Щодо знищення громадян України, ну, тут лишаючи їх. Я би не хотів робити заявлення, що уничтожение. Я хотів сказати одне, що ці дії були направлені всячески для того, щоб гроші пенсіонерам не платити. Либо платити мінімум. Тобто ставились бар'єрні умови такі там. Переїзд на підконтрольну територію. Так, реєстрація. Реєстрація. Це все складності є определені. Причем с двух сторон. Этот переезд затратный, и в большинстве своем проезд за этой минимальной пенсией не окупал сам себя для пенсионеров. А нужно понять, что есть помимо пенсионеров, которые могут перемещаться, есть пенсионеры, которые физически не могут пересечь линию разграничения. Это раз. Есть инвалиды, есть разные слои населения. И кто бы из прошлой власти не говорит, что делались, продумывались какие-то шаги, но это невозможно сделать, это все фейк, это все вранье. По разным на то причинам. Помимо, вот сейчас упоминается ОБСЕ, могло бы, я подскажу, что могло бы делать ОБСЕ. Для власти очень тяжело, краеугольным камнем всегда было авторизовать пенсионеров. То есть понять, какое количество за 5 лет вообще живы, где они находятся, есть ли они, и то, что деньги попадут именно к ним, а не в организацию ДНР, ЛНР. Помимо ОБСЕ существует 36-37 международных организаций, к которым можно было бы обратиться за подобным мандатом. Ну, то есть государство Украины, если бы оно поставило перед собой такую задачу. Я хочу сказать, что обращений, знаете, сколько было? Ноль. Не было никаких попыток выплачивать пенсию пенсионерам, гражданам Украины, находящимся на неподконтрольных территориях. И это факт. ОБСЕ это всего лишь одна из таких организаций, которая работает, у которой есть усеченный мандат, но тем не менее, ну, есть их много разных. Более того, я хочу сказать, что на сегодняшний момент технические средства настолько совершенны, что государственные и негосударственные банки Украины могут провести авторизацию людей, находящихся за границей, удаленно. Мы это делаем. Но часто выезжающие люди, не все граждане Украины с нашим безвизом могут ощутить прелести нахождения за рубежом, но тем не менее.
уехав, и когда происходят какие-то транзакции, банк имеет механизм, как проавторизовать и подтвердить, что вы это вы. Но таких действий не было сделано на неподконтрольных территориях, ни одного. Поэтому четко была позиция государства сэкономить денежные средства на пенсионном, в пенсионном фонде и по возможности не платить. И часть этих денег была украдена у граждан Украины. Не нужно подвергаться махинациям и подменой понятий, что же такое пенсии. Пенсии – это суверенный долг государства. Это деньги, не которые государство дарит пенсионеру. Это не подарок, это не какая-то благотворительность. Пенсия – это те деньги, которые гражданин Украины или гражданин бывшего Советского Союза, а потом гражданин Украины, накапливал всю свою жизнь, перечислял государству, чтобы оно эффективно их сохранило и распределило, и выплатило в момент, когда он уже не трудоспособен. Вот что такое пенсия. Поэтому власть Украины, мне это больно осознавать, но оно эти деньги части пенсионеров уже украло. Потому что... то фактично все-таки пенсионный дефолт державы. Ну это факт, вы понимаете, если бы вот послушать госслужащего, ну не выплачиваются пенсии, можно разные мотивации придумать, но я хочу спросить, а что, ну на момент 13-14 года мы точно знали, какое количество пенсионеров там есть. Что, каждому был присвоен какой-то краткий код, и все-таки государство перечисляло ему пенсию, у него просто нет возможности, не было возможности это забрать? Mm-hmm. Нет, это не так. Мы просто, ну, государство ничего не делало в этом отношении. А по сути, часть людей уже умерла. Ну, то есть, де-факто, те, кто могли претендовать и получать на пенсию, они умерли. Но... можливо, саме з причини, що у них просто не було коштів для того, щоб вижити. Ну, і отчасти это надо расследовать. Но я хочу сказать, что не останавливайтесь на пенсиях. Вот тот, кто нас смотрит, нужно понять, что социальные выплаты, их достаточно много. Пенсии – это только, ну, как сказать, вот проживают пенсионеры. Власть создала все предпосылки, чтобы не выплачивать им пенсию. Не выплатила. Люди умерли, но они в возрасте. Ну, в возрасте. Ну, так получилось. Но это жизнь. Государство наплевало и растерло с ними. Так бывает. Но есть же еще сироты, есть инвалиды. Есть целый ряд людей, которым выплаты положены, но не осуществлялись. Поэтому нужно вспомнить о вновь рожденных. Целый ряд граждан дякую. Только родилось. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Доброго вечера. Доброго вечера. Я Анатолий, Херсонской области, Анатолий. Я что хотел сказать. Вот мова про то, что надо выплачивать пенсии в Луганске и в Донецке. Я вообще не разумею, про что это мова. В Луганске, в Донецке зараз остались те люди, которые не пришли в Украину, которые ненавидят Украину. Все украинское, прапор, гимн, все. Что они хотят? Они хотят уйти в Россию. И это все знают. И даже кто русскоязычный, вот там сидит у вас, по правой стороне, він це знає, що вони хочуть. Вони хочуть лети в Росії. А ви розумієте, що ви зараз ходите по дуже тонкому лезу, тому що є конкретна стаття Кримінального кодексу щодо все ж таки, якщо є намагання відділити Донбас від України, то це, якщо не помиляюсь, від 8 до 15 років. Тому на майбутнє, я думаю, що нашим глядачам теж дуже цікаво це розуміти і потрібно це розуміти для того, щоб не виникали такі питання. І все ж таки, я думаю, що пане Світлане, ви можете прокоментувати цю момент. Я трошки внесу ясність для нашого глядача і для наших телеглядачів, які почули це висловлювання. Так, є люди, які сприймають луганчан і дончан саме з такого боку. Це стереотип. Тому що, якби ви втрапили в ту халепу, в ту ситуацію, яка відбувалася в 2014 році, коли, наприклад, у людей не було можливості просто банально виїхати, хворі, хтось ногу зламав, у когось спинальник, там син чи брат, чи чоловік, вони не могли виїхати. Був ряд об'єктивних обставин, за яких ці люди не виїхали. Є ряд людей, які не сприйняли те, що відбувалося на Майдані. Тому вони там залишилися.
Але є 1,5 мільйона українців, які вибрали своєю домівкою Україну. Пішли на те, щоб втратити там квартири, будинки, земельні ділянки, хтось машину не забрав. Приїхали сюди будувати з нуля своє життя. І держава їм 400 гривень місяць виплачує. І держава, до речі, їм не допомагала в цьому. Тому говорити такі стереотипні речі краще не треба. Тому що є кожна конкретна, знаєте, як ви говорили, один в одному випадку це трагедія, а якщо ми говоримо про глобальну, це статистика. Так от не треба говорити словами статистики. Тому що в кожному конкретному случаї це було по-різному. У мене є мої знайомі, які виїжджали з Луганської області і так втратили свого меншого сина, бо він пішов у розвідку дізнатися, чи можна приїхати по тій дорозі, да, до Луганська, з Луганська потім далі в Україну. І так його й не знайшли. І мати за цей час з горя захворіла і померла. Досить молода жінка, десь до 60 років. Тому не треба говорити, що всі вони там такі любителі Росії. Це перше. По-друге, стосовно пенсій. Україна як держава визнала ці території окупованими. І за міжнародними стандартами, за гуманітарну катастрофу і гуманітарну ситуацію несе відповідальність держава-окупант. Ми знаємо, що там є рубльова зона. Ми знаємо, що там немає українських банківських фінансових установ. Тому здійснити верифікацію, про яку говорить мій візаві, ми мали би. Ми знаємо, що на початок 2014 року в цих областях отримували пенсію десь 1,3 мільйона населення. Але це не означає, правильно ви сказали, що це дійсно були всі живі люди. Бо у пенсійному фонді завжди були мертві душі. І ніколи пенсійний фонд дуже сильно не бажав показати дійсну статистику. Це перше. По-друге, Україна після того, що відбулося, 582 тисячам українців виплачує пенсію. Ми знаємо ті черги, які ви показували зараз на КПВВ. Це якраз люди, знущання над людьми. Люди вимушені, так як там не працюють українські банки, люди вимушені. І неможливо було убезпечити доставку. Це теж міф, я вважаю. Ви правильно сказали, що ОБСЄ може доставляти пенсію. Тому що ОБСЄ навряд чи візьме на себе відповідальність убезпечувати доставку грошових заощаджень. А в чому проблема? Вони там прекрасно переміщаються. Вони переміщаються, так. У них є, правильно сказати, у них є обмежені права і обов'язки. І вони не можуть здійснювати передачу фінансів. Це не їх прерогатива. Є ще 35 організацій, які це можуть зробити. У нас навіть Червоний Хрест, який ми дуже завжди просили допомагати у унормуванні ситуації з оплатою комунальних боргів, на цьому якраз причепився, застряв, і в нас зависли там величезні суми заборгованості за комунальні платежі. Тому для української влади є зараз дуже серйозний виклик, що робити з цими пенсіями. Є частина людей, яка вже померла, але вони мали якийсь там період, наприклад, там, отримувати пенсію. Ці пенсії мають отримувати, якщо ми говоримо чесно, ці пенсії як спадок мають отримати їх нащадки. Але знову ж таки, треба встановлювати, хто, де, як, складати списки. І тут зрозуміло, що якщо ми говоримо лише про економіку, соціальну складову, треба виносити за дужки політичну складову. А її винести на сьогоднішній день неможливо, тому що на тих окупованих територіях є свої квазі-республіки, Луганська і Донецька область, Луганська і Донецька народні республіки. Так? І вони вважають, що вони на цій території здійснюють зараз повноваження влади. Якщо були спроби з української сторони все ж таки вирішити питання виплати пенсії, то тоді можна було б так казати, коли ми говоримо, що Україна не виплачувала пенсії на тих територіях, то давайте згадаємо, що українська влада попередніх років зобов'язала з пенсій, які вже є сплаченими податками, з них вже не можна ніяких податків стягувати, зобов'язала всіх пенсіонерів сплачувати військовий збір. Скажіть, будь ласка, ці гроші має повернути українська держава, бо це теж гроші, фактично вкрадені у кожного пенсіонера на контрольованій території України?
Ну, це питання до юристів. Я хотел бы сказать такую мысль. Все в истории когда-то было. Я уже повторял это. И последние военные конфликты, которые были, ну, самые ближайшие с признаками на территории, так, нет, после Югославии еще состоялись кое-какие. Это, как ни странно, Российская Федерация. Чечня. Так вот, Российская Федерация выплачивала пенсии на тех территориях, которые есть, и не признавала никаких квазиреспублик. Я не пытаюсь их поставить в пример, боже упаси, это враждебное государство для нас, но тем не менее, пенсии они там выплачивали. Я хочу сказать, что в вопросах пенсии, еще раз, я же не договорил, я говорил, что не было желания. В действительности желания не было выплачивать пенсии. Если бы было желание выплачивать пенсии, поверьте, никто бы не остановил, и нам бы международные организации тоже не нужны бы были. Я хочу спросить, вот те мобильные терминалы, которые стоят на станице Луганская, в чем проблема была их поставить в центре Донецка? Была какая-то проблема? Жодно, я думаю. Не было проблемы, потому что не было посылов к этому. Мы начали дискуссию достаточно странную с нашего телефонного звонка, когда человек сказал, что наш слушатель сказал, что а зачем им выплачивать пенсии, если они там русский мир и так далее. Да при чем здесь русский мир-то? В целостности. Мы говорим о том, что есть суверенный долг государства, и неважно. Вы знаете, что в тюрьме тоже платят пенсию? Ну, там, если положено, то ее платят. Вы знаете, что президентом Украины рассматривался вопрос, и к нему были обращения с Канады, что есть канадские пенсионеры, которые заслужили пенсию, которые уехали, находятся под ту территорию. Mm-hmm. Они не живут в нашей стране. И что они не получают технически пенсию. Чтобы им начали выплачивать пенсию. И этот вопрос в действительности обсуждается. Я хочу спросить, что донецкие и луганские пенсионеры, которые живут на неподконтрольной территории из-за технически того, что власть допустила конфликт на нашей территории, что мы приняли какие-то законы о том, что территория оккупирована, а, простите, кем еще признано то, что территория оккупирована Российской Федерацией? Ну, кроме как нашими депутатами. То есть мы самостоятельно на них возложили, мы самостоятельно отдали под рублевую зону тем, что мы сделали барьер и, скажем так, отсекли от электричества, попытались отсечь от вообще всех, финансово отсекли, сами отдали эту территорию под рублевую зону, самостоятельно не сделали ни одной попытки учитывать тех пенсионеров, которые есть, я уже перечислил, ни одна международная организация, мы даже не сделали таких запросов. Не послали мобильные терминалы для того, чтобы осуществлять электронным образом перечисление этой пенсии под видом того, что нельзя финансировать террористические организации в виде ЛДНР. Но я хочу спросить, вот странная двоякая ситуация. ЛДНР не признана террористической организацией ни в одной стране мира, кроме как у нас. Так у нас теж не... Каким образом, ну, у нас народні депутати такий термін приймають? Ні, говорити це юридичне визнання. Постанови Верховної Ради визнані антитерористичними організаціями, але далі цього не пішло, тому що мало бути судове рішення. Тобто, щоб потім ми далі могли вже на європейській... Європейці б тоді могли признавати це. Ви розумієте, ні одного попытки зробити так, щоб пенсіонери отримали свою пенсию, так, чтобы новорожденные получали деньги за родившегося гражданина Украины, даже не делаем попыток учитывания рожденных граждан там, мы никаких действий не делаем. Вот никаких вообще из всего сектора, мне даже схватиться не за что. Но нас останавливает то, что мы не можем учитывать этих пенсионеров. Буду вам опонувати, тому що буквально півтори місяці тому Міністерство юстиції прийняло на себе зобов'язання визнавати факти народження і смерті, які зафіксовані на цій території з 2014 року, не через суди по 5 тисяч гривень, як наші громадяни платили, а визнавати на підставі тих документів, які там видаються. А это в 2014 году они сделали? Или зараз, сейчас? Я кажу зараз. Странно, зараз. Почему только сейчас? Не, ну ви кажете, вам взагалі нічого зараз не робиться. Нова влада намагається це врегулювати. Давайте спросимо у нової влади, скільки же вони зареєстрували. І не відповідає ніхто.
Ну, поки ніхто не ответить. Поки що я не міністр юстиції, не можу вам відповісти. Можливо, якби Малюська був зараз у студії, він би вам для відповів. Того, щоб чітко сказати, зараз дзвінок держиться. Mm-hmm. Я, так, для так, того, щоб чітко взірвався, йдемо далі. Для того, щоб чітко понимать всю весь трагізм того, що происходит з пенсіонерами там, і не розглагольствовать, сидя на диване, о том, що а почему їм нужно виплачувати пенсію. Нужно приїхати туди і посмотреть, то як это там происходит. То, как происходит у пенсионеров, то, как происходит в доме малютки, то, как происходит с гражданами, которые без родителей. Вот то, что я пытаюсь сказать. Есть маленькие люди, граждане Украины, которые родились, у которых нет родителей. Родители их – это государство. Я хочу спросить, вот что сделало государство в отношении этих маленьких граждан Украины? Я вам скажу, очевидно, під час нічого. Того, коли омбудсменом була пані Лутковська, вони там, скажімо, з Москальковою і за допомогою Червоного Хреста вивезли декілька десятків дітей з двох дитячих будинків. Окрім того, вони весь час намагалися підтримувати зв'язок з тими, хто відбуває покарання, в місцях відбування покарання на тій території. І якщо були такі кричущі випадки, намагалися рятувати там людей. Але це були, ну, це не було, на жаль, стратегією попередньої влади. Це було лише виконання своїх зобов'язань, уповноваження з прав людини. Можна? Дякую. Зараз хвилиночку. Окей. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Алло? Так, вітаю. Алло, добрий вечір. Добрий. Доброго вечора. Я хотів би вас запитати. Ви образили і поголосили йому сурендний перехід. То, що на вашій передачі ведеться антиукраїнська пропаганда, яка повинна би переслідувати закону України. А яка саме? Чоловік, який сидить зліва, займається пропагандою руського міра. А в чому ваше питання? Вибачте, ви в прямому ефірі, чітко сформулюйте своє питання. Не. Україна окупована Росією. Не перебивайте. Україна окупована Росією. Добре, сформулюйте своє питання. Поставте, щоб московити не йшли на Україну, і тоді ви бачите цю пенсію. І не звинувачуйте патріотів України. Таке питання в чому? Добре, дякую. Я з радостью зрозумів. Хочу вашу думу, як ви прокоментуєте. У нас вот все время двойные стандарты. Если что-то не нравится, то все время примазывают какой-то русский мир. В каком моем слове был русский мир? В том, что там живут граждане Украины, о том, что их надо каким-то образом поддерживать, если государство вообще ничего не может с этим сделать, или, по крайней мере, начинать об этом думать. Так это государственная политика. Это государственная политика на сегодняшний момент. Посмотрите действующего народного депутата, руководителя комитета профильного, который Сивоха, который сейчас не нравится, он теперь плохой. Mm-hmm. О том, который заговорил об этом. Я что, говорю про каких-то русских на территории? Нет, меня это не интересует. Я говорю про граждан Украины, остановитесь. А если вы говорите, что происходит какая-то популяризация русского мира, я хочу спросить, вот там у нас территория оккупирована, как вы сказали, так вы к прошлой власти обратитесь. Вы обратитесь к Петру Алексеевичу Порошенко, который не признал то, что там происходит, что там находятся русские, не объявил войну Российской Федерации. Чего он не объявил войну? Почему он позволял все время работать на территории Российской Федерации своим предприятиям? И речь не только про Порошенко. Вы знаете, что большинство, там группа народных депутатов имела бизнес в Российской Федерации и на территории Крыма. Ну, бог с ней, территория Крыма, она спорная. Но на территории Российской Федерации они работали. Все эти года и продолжают работать. Причем здесь я к какому-то русскому миру? Вы спросите у действующей власти, почему не было никакой поддержки гражданам Украины? Почему переселенцы ущемлялись в правах? Почему не выплачивались пенсии? Почему у нас не учитывались дети? Вот сейчас мой визави сказал о том, что была государственная политика в отношении детей. Вернемся. Я хочу сказать, какая была государственная политика в отношении дома малютки. В отношении дома малютки была одна единственная государственная политика, что тот руководитель, директор, который сейчас на сегодняшний момент есть там, практически во всех них, они сменились. То есть по закону Украины это самозахватившая власть. Им светит от 7 до 12. Вот что сделала на сегодняшний момент, что был какой-то подход к этому, попытка понять эту ситуацию. Нет.
Мы только начинаем разглагольствовать на тему, что нельзя перечислять пенсии, потому что там квази-государство, которое есть, это пойдет в военный бюджет и так далее. А налоги с завода Фрошен не пошли в бюджет Российской Федерации? Якщо дивитися на рішення наших українських судів, то у руському, русский мир – это Достоевский, Пушкин и тенча. Слушателя-то, он же, его не интересует, что на самом деле, с одной стороны, суд говорит, украинский суд, когда обращаешься за трактовкой, он говорит о том, что это все нормально, это Достоевский, это литература. А наслушавшись прошлых речей власти Петра Алексеевича, считается, что это какое-то отношение имеет там, к популяризации. Нет. Я против той трагедии, которая случилась на территории Крыма, Донецка и Луганска. Но надо эту ситуацию исправлять каким-то образом. Дякую. Як ви прокоментуєте все ж таки такі висловлення нашого телеглядача? І, в принципі, от, якщо коротко, як от, довели до такої ситуації, що у людей такий прям водорозділ, там, русський, не русський, українець, там, наш, не наш. Такої ситуації, зрозуміло, довели військові дії. І ми тут випали у нас з контексту питання, а повернення пенсій пенсіонерам, які живуть в Криму, теж, да, знаєте, вже є... Це питання просто не піднімається. Да, взагалі не піднімається. Вже є обрахована мінімальна, деякі аналітики порахували, що за 6 років українська держава мала би виплатити, ну, це не верифіцировані дані, десь 74 мільярди гривень. Українська держава на сьогоднішній день бюджет пенсійного фонду таких грошей немає. І навіть пропозиція пана Сивохи стосовно того, щоб виплачувати пенсію, вона ж не підкріплена нічим в держбюджеті 2020 року. Дякую, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. Настав час прощатись з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політичні експерти Світлана Кушнір та Олександр Савченко. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Іване, тобі слово. Вітаю, Дмитре. Вітаю, шановні телеглядачі. Через декілька хвилин буду з вами наступні 2 години працювати я, Іван Міглазов. Ми обговоримо найгостріші теми з цікавими гостями. Дочекайтесь.